Чемпіон України з тайського боксу Юрій Пресіч запрошує на персональне тренування опанувати навички тайського боксу. Придбати майстер-клас від професійного спортсмена можна на онлайн-аукціоні «Серце до серця». Благодійний захід проходить у Фейсбуці, наразі приймаються ставки. Чоловік, який купить новий лот, отримає підготовку по тайському боксу, по мінімуму, як коліна, локті і ударна техніка руками і ногами, плюс фізподготовка. Тренировка длится час 20, приглашаю вас, получите море впечатлений, ярких емоцій. Кілька смачних лотів виставили на благодійний аукціон кухарі ресторану «Сито П'яно». Це сертифікати на романтичну вечерю та на виготовлення фірмового торту. В акції «Серце до серця» колектив бере участь 7-й рік поспіль. Долучаємося до акції, тому що ми переймаємося проблемами нашого міста. Купляйте наш лот, приходьте до нас, скоштуйте і приймайте участь у благодійній акції. Усі, хто придбають лоти, стають учасниками благодійності. Адже виручені кошти від аукціону підуть на закупівлю медичного обладнання для пологового будинку. Вже за кілька днів закінчується наш благодійний аукціон. Наразі в альбомах вже понад 560 лотів. Лоти найрізноманітніші, і майстер-класи, і послуги, і враження, і зустрічі з цікавими людьми, і будь-які предмети. Дуже-дуже-дуже багато всього цікавого можна знайти в альбомах. Організатором акції у Кременчуці традиційно є молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, управління молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Аукціон триватиме до 30 травня включно, тож поспішайте робити ставки на вподобані лоти. Марина Корнійчук, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.